селі Пушкіно жителі ведуть активну боротьбу за пасовище. Ділянку землі площею приблизно в 100 гектарів намагаються незаконно відібрати. Вже багато років місцеві випасають тут свою рогату худобу та коней. Але вже зовсім скоро тут їм заборонять це робити. Жителі обурені, адже земля належала селянам вже декілька десятиліть. Відколи то я пам'ятаю, то постійно у нас була толока. Відколи я пам'ятаю. Ну і ще старожителі теж, відколи вже тут постійно була толока. Ми закупили їй цю толоку, і все проблема в нас цю толоку. То папіря не можуть оформити, то. А ми що, простий народ винувати? Ми нічого не винувати. Ми нам треба, ну, наприклад, пенсіонер, що може зробити? Держить тут одну корову, та не може взяти молока, хоч то літр молока не можемо ми купувати, бо в нас не за що купляти. І то, що якийсь той привілеї, якийсь там, хто хоче зробити собі ту, не знаю, що вони тут хочуть викупити чи що, не мусимо десь корову попасувати. Місцеві кажуть, будуть виборювати ділянку, що за правом належить селу. Хоча проблема з пасовищем тягнеться вже давно, пушкінці не здаються. Кажуть, тодішня влада ніяк не сприяла у вирішенні проблем громадян. У нас проблема з пасовищем вже тягнеться вже досить давно. І не один голова сільської ради не оформили як пасовище. А то все і тепер відноситься до Перехрестянської сільської ради. Роз'єдналася сільська рада, і не один голова сільської ради не переоформив. Так що в нас проблеми. І тепер кажуть, це не пастбище, цим полем командує Ужгород. Вони розподіляють, от 40 гектарів виділили. Селяни зверталися у всі можливі інстанції, але ніяких результатів це не дало. Земля конче необхідна мешканцям, адже окрім цього уділу випасати худобу ніде. Скільки разів не опрощалися, нікуди, все одно землю цю закупили наші діди. Є і документи, є, що ходили до чехословацького президента просити землю, аби їм виділили під пастбище. А так, а ці говорять наші депутати, їм ті документи не годні. У нас землі хочуть забрати корову, і ці корови треба уничтожити, так як уничтожили кругом, щоб не було ніч. Такі в нас проблеми тут. Як розповідають місцеві, вся необхідна документація на ділянку в них є. Але сприяти покращенню ситуації нема кому. Ця земельна ділянка, згідно проєкту роздержавлення в 94-му році, перейшла під пасовище села Пушкіно. Площа її складала 80-89 гектарів. І у нас є документи, є проєкт, погоджений відповідно, затверджений відповідно до того дійсного законодавства. Ну і пістепер уже, от коли було створено нове ОТГ, ми вийшли у Вілоцьку ОТГ, село Пушкіно. Старостиня села каже, робить все, що від неї залежить, аби ділянка залишилася громаді. І що пастбище в нас там не буде. А я говорю їм, що я підійду у Вілок, у земельний відділ, уточню, що чи то є правда. Я дійсно туди пішла, мені сказали, що заяви є написані, але хто іменно, то конфіденційна інформація. Ну і я це людям повідомила, що дійсно так є, ну хто що щось рішає, не знаю. Люди зібралися, пішли у Вілок, там зустрічалися у Вілкові з керівництвом. Ну а яка далі суть? Ми зібрали збори села, проголосували, вибрали уповноважену особу, хто буде займатися цими питаннями по пастбищу, щоб написати клопотання, щоб нам виділили іменно. Це в нас пастбище, відколи я себе пам'ятаю. Юрист зазначає, що залишити пасовище в експлуатації жителям можна, але потрібно провести селищні збори та зібрати всі необхідні документи. Перш за все, необхідно, щоб громада, яка хоче продовжувати використовувати земельні ділянки для громадського пасовища, повинна подати інформаційний запит в порядку статті 59 закону про місцеве самоврядування, отримати рішення, чи цей статус землі він є громадське пасовище, чи інший статус. Якщо буде відповідь, що це є громадське пасовище, тоді відстоюйте свої права законні інтереси. Яким чином? Перш за все, це скликати відповідно місцеві збори громади, створити відповідно протокол,
і подати письмове клопотання з підписами, з протоколом та довідки. Це може бути від ветеринарного лікаря про те, що на такій-то вулиці стільки-то власників або користувачів сільської худоби. І відповідно в такому випадку здати в ОТГ, один екземпляр подають в оригінал, на другому ставлять відмітку про отримання. І це буде підстава для того, щоб дане питання розглядалось на земельних комісіях. Наразі доля пасовища невідома, але жителі села до останнього будуть відстоювати своє право на ділянку.